Анастасія Міхеєва – викладачка івриту, виросла в Ізраїлі. Студентка Інституту філології, викладає іврит в Ізраїльському культурному центрі при посольстві держави Ізраїль. Добрий день, або як кажуть на івриті, бокер тов. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з такою чудовою та незвичайною мовою, як іврит. Всі мої учні, коли до мене приходять, вони в шоці. Як зрозуміти взагалі, що це таке, як читати ці іерогліфи? Але я вам скажу і кажу це всім, що іврит дуже проста мова. Насправді, взагалі там немає чого вчити. І сьогодні ви дізнаєтесь про неї більше. Іврит взагалі була мертвою мовою досить довгий час, не така мертва, як латинь, але тим паче нею не розмовляли повсякденному житті. Вона більше була притаманна Торі та іншим релігіозним писанням, які дуже важливі для євреїв з усіх країн світу. Потім десь у 19 столітті людина, яку звали Елієзер бен Єуда, вирішила, що треба відроджувати таку мову, як іврит. Звичайно, той словарний запас, який був притаманний і який знаходився у Торі, його не вистачало таким сучасним поняттям, як, наприклад, морозиво. Тому Елієзер бен Єуда сидів та вигадував слова. Саме завдяки його завзятості інші люди, які в той час жили в Єрусалімі, почали розмовляти цією мовою та ростити своїх дітей, саме розмовляючи івритом, не розмовляючи з ними ідішом та іншими європейськими мовами, які були тоді дуже популярні та розмовні Європою євреїв усього світу. З часом іврит постійно почав рухатися. Навіть сьогодні він не стоїть на місці. І існує така академія, яка називається Академія івритської мови, яка займається тим, що вона вигадує нові слова, тому що технології йдуть уперед, думаю, ви це знаєте, і постійно треба щось нове робити і вигадувати. Хочу також зазначити, що іврит дуже цікава мова самої своєї структури. Чому? Сьогодні івритом розмовляють близько у світі 9 мільйонів людей, з них 7 мільйонів приблизно в Ізраїлі. Іврит особливий тим, що він читається справа наліво, а не зліво направо, як ми звикли. Також в івриті всього 22 літери, та немає взагалі голосних літер, які передають голосні звуки. Існують тільки ті літери, які передають приголосні. Але як ж бути в такому випадку? Саме тому є така система, яка називається диакритичними знаками. Це такі невеликі значки, які ставляться під або біля слова. Є також допоміжні літери, які допомагають читати. І з часом, якщо дітей ми навчаємо та учнів читати з цими диакритичними знаками, приблизно через деякий час вони вже можуть читати і без них. Іврит має всього, якщо брати граматичну структуру, всього 3 часи. Тому, якщо ви будете порівнювати з англійською мовою, де часів набагато більше, в рази 2 чи 3, ви зрозумієте, що іврит набагато простіше. І нема там доконаного, недоконаного виду і всіх цих важких речей, які є в українській мові, наприклад. Також в івриті, якщо брати до уваги, прикметники ставляться після іменників. Це як і в інших, наприклад, романських мов, хоча іврит належить до семітської родини, мовної родини. Сьогодні я хочу вам представити саме такі слова, які вони дуже схожі по смислу та схожі дуже по звучанню з українською та російською мовою. Хочу подякувати Воченко Маріні Вікторівні зі школи Орменахім, яка допомогла мені підібрати цей матеріал, тому що дійсно це досить цікаво. Почнемо зі слова «закен». Я думаю, ви всі знаєте слово «закон». Так, закон це те, що ми маємо робити і те, що маємо дотримуватись. Це якась мудрість певна. Закен на івриті означає стара людина, саме стара по віку. Ми всі знаємо, що старі люди, вони досить мудрі. Ось і схожість зі словом закон, мудрість дорослої людини. Закен це людина, ще раз, яка стара саме по віку, не стара річ. Закен. Наступне слово мора. Дуже схоже на слово «мораль». Ми знаємо, що «мора», слово, яке перекладається як «вчителька», саме жіночого роду, та слово «мораль», вони дуже схожі, тому що саме вчителі, вони ті, хто навчають нас, дітей, моралі та правилам поведінки. Хочу зазначити, що якщо ви чоловік-вчитель, то ви будете «море», а жінка буде «мора».
Інше слово це цяцуа. Ви всі знаєте українське слово цяцька. І цяцуа на івриті також означає іграшка. Дуже схоже звучання. Ви можете тільки зверніть увагу, що слово цяцуа має дещо особливе, як і слово мура. Це літери, які ми вимовляємо трішки неправильно, як і трішки незвично для української мови. Чому? В івриті, якщо повертатися до цих слів, існують особливі звуки, як м'яка ламед, як рейш, досі така, яка йде саме з горла. І слово цяцуа також воно особливе, тому що воно вимовляється не в передній ротовій порожнині, а саме з горла. Наступне слово – це слово кагаль. Зверніть увагу, що це англійська H. Літера «H» вона схожа, як ви можете побачити, на ротову порожнину на людини. Ось у нас є горло та рот, який випускає звуки. Саме тому літера «H» вона літера, яка дуже схожа на англійську «H», тому що ми видихаємо «H». І ми кажемо «кагаль», а не «кагал», «кагал», «кагал». І ніяк інакше. «Кагаль» в івриті означає «натовп» або аудиторія. А в російській мові ми використовуємо кагал як дуже велика скупчина людей. Також можете побачити цю асоціацію. І останнє слово – це слово хохма. Або також в російській і в українській, мабуть, мові існує слово хохма. Дуже така смішна і доречний вислів. Хохма на івриті трішки інше тільки вимовляється, означає мудрість. Також можна побачити асоціацію. Отож, давайте підіб'ємо підсумок. Ми познайомилися сьогодні словом «закен» – це літня людина, «мора» – це вчителька або «море» – вчитель, «цяцуа» – іграшка, «кагаль» – це натовп і «хохма» – мудрість. Я дуже сподіваюся, що такий невеликий екскурс по дуже простим іврійським словам, які схожі на українські та російські слова, допоможуть вам запам'ятати невелику хоч якісь цікаві слова з івриту. Я вам всім хочу сказати, що немає чого боятися. Якщо іврит ви вважаєте страшною мовою, але мрієте потрапити в Ізраїль, я вам хочу сказати, що нічого страшного немає. Ви завжди можете звернутися до, наприклад, Ізраїльського культурного центру або інших курсів, які пропонують у нас в Миколаєві, та зрозуміти, що за місяць ви вже будете читати івритом і за 3 або 4 місяці навіть зможете говорити. Я вам всім бажаю всього найкращого. Хочу вам сказати на івриті «бігацляха», що означає «всього найкращого». До побачення!